Привіт, вітаю! Мене звати Юрій Лаврін, це Львів Медіа. І чи не головна подія для всіх українців на чемпіонаті світу футболу в Катарі уже трапилась на футбольне поле? Вибіг Маріо Феррі з футболкою «Save Ukraine». Це сталося під час матчу Португалія-Уругвай. І італійця насправді доволі швидко затримали. Чому ми кажемо про те, що чи не головна подія для українців трапилася під час цього мундіалю? Ну, тому що насамперед збірної України в Катарі немає, вона туди не пробилася. А по-друге, насправді цей чемпіонат світу – помилка з порушенням прав людей, з перенесенням чемпіонату на осінь-зиму. І ще багато чого можна так нарахувати. Хто такий Феррі? Ну, насамперед, це є італієць. Такий він нібито футболіст, хоча його здобутки не надто високі. Останнім його клубом був індійський клуб, навіть не з вищої ліги. Але коли почався ковід, то і футбол, в принципі, в Індії призупинився. Призупинився він і для Феррі, тож італієць поїхав в Україну волонтерити. Він допомагав українцям і писав про те, що Україна та українці – це дуже круто, хочу процитувати. Ще одна історія, яка залишиться в моєму серці. Він втратив батьків у Києві під час бомбардування. Він вижив завдяки бабусі та дідусю. Феррі їздив у місця російського терору. Він перевозив українців на польсько-українському кордоні. І після цього навіть Феррі зробив собі татуювання з тризубом. Окрім напису «Save Ukraine» на футболці, так, в італійця позаду також було гасло на підтримку іранських жінок, а в руках Феррі ніс прапор з кольорами райдуги. Зараз, до речі, йдуть дебати, що це був за прапор, чи це на підтримку ЛГБТ-спільноти, чи то був прапор миру, чи взагалі одне і інше. Гадаю, що це, зрештою, не так і важливо. Для Феррі такі протести вже не вперше. Наприклад, на чемпіонаті світу в Бразилії 2014 року цей італієць також вибігав на футбольне поле. Це трапилось під час матчу, якщо не помиляюсь, США та Бельгії. Тоді він виступав за нормальне життя проти жахливих умов, так, в якому живуть бразильці у фавелах. Але тут слід розуміти, що Феррі, він не лише такий, так, соціальний активіст, в ньому дуже багато фріковства. Іноді він вибігає просто на футбольне поле заради того, щоб вибігти на футбольне поле. Ну, наприклад, на одному з матчів він підбіг до Ліонеля Месі, це аргентинський футболіст, якщо б хтось не знав, чи не головна зірка зараз світового футболу, і повісив на нього шалик. А ще давніше він вибігав на футбольне поле у футболці, аби Антоніо Касано, головний тренер збірної Італії, повернув у збірну. Антоніо Касано – це теж футболіст, який давним-давно завершив так свої виступи. Зрештою, це теж не є таким важливим. Це не важливо, насправді, як на мене, оця фріківська сторона Феррі. Набагато важливіше те, що він доніс напис «Save Ukraine», адже хто такий Феррі? Насправді, то знають не так і багато людей в світі. А от напис «Save Ukraine» в прямому ефірі побачили мільйони людей. До речі, щодо української символіки на стадіонах Катару, це вже не вперше такий випадок, адже, наприклад, двоє катарців хотіли принести на матчі національний стяг, але чомусь стюарди вирішили, що це прапор на підтримку ЛГБТ. Також нещодавно, буквально днями, на трибуні в Катарі був національний стяг з символікою полку «Азов». Це трапилось під час матчу Іспанія-Німеччина. Власне, стяг принесли іспанські фанати. І прапор відібрали, мотивуючи це тим, що це порушує стандарти. Щоправда, які стандарти, поки складно сказати. Наостанок, що хочу сказати.
аби європейці брали приклад сфері, тому що так, ми знаємо випадки про те, що багато хто каже, мовляв, навіщо підтримувати Україну, ми втомились від війни, чи багато хто скаржиться на те, що тепер їм доведеться за комуналку більше платити, але у разі, якщо європейці так приїдуть сюди волонтерити в Херсон, Бучу чи в Ізюм, гадаю, і вірю в це, що їхня позиція щодо війни в Україні проти Росії зміниться, і врешті-решт всі прекрасно зрозуміють, хто є головним ворогом, хто розв'язав цю війну, хто в ній винен і на чиєму боці треба бути. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, якщо ні, коментуйте, а ще обов'язково підпишіться на Львів Медіа. Побачимось!